от віднедавна з'явилася, і в нас є експерт в гостях. Це волонтер Герман Шаповаленко. Будемо говорити про хакерську атаку на волонтерський проект «Книга пам'яті». Вам доброго ранку. Доброго ранку. Так, прохання від нас познайомити людей, хто ще не знає, із вашим проектом. Відколи з'явився цей проект «Книга пам'яті» і для чого він? Наш проект з'явився 22 липня 2014 року. Вже за кілька днів буде 5-річчя наше таке свято, можна сказати. З'явився він завдяки і виключно, скажімо так, завдяки Максиму Попову, тобто киянину, який брав участь у подіях Революції Гідності, який рятував поранених героїв Майдану, і який після того, як почалися події на сході країни, долучився до цих, ну, до волонтерського руху, але в свій, скажімо так, унікальний виключний спосіб. Він почав накопичувати інформацію про втрати. І за два місяці вже і створив власноручно, одноосібно і без будь-якої допомоги, власне, цей сайт. Тобто він існує в мережі 22 липня 2014 року. І ще одне оголошення перед тим, як ми поглибимося тему. Хочу нагадати, шановні слухачі, в нас також доступна онлайн-відеотрансляція на сторінці Армія ФМ у Фейсбуці. Тож, будь ласка, заходьте і коментуйте, ставте свої запитання. Ми їх нашому гостю обов'язково озвучимо. Все розпочиналося із сайту, наскільки я розумію, правильно? Сайт є, був і буде. Тобто, це був перший крок, а після нього вже пішло наступне. Як було вирішено одразу? Ви будете вносити туди прізвище і імена всіх, я маю на увазі, зі всіх структурних підрозділів силових, я маю на увазі, тих, хто здогинув на сході нашої держави? Це питання не до мене, тому що, знову ж таки, повторюся, сайт почався з однієї людини. І йому на самому початку допомагав, наскільки мені про це відомо, Ярослав Тинченко, заступник Національного військово-історичного музею України, який, напевно, якось йому давав такі інституції поради такі фахові, як обліковувати, як кого куди враховувати, напевно, саме з цього от воно були перші кроки. Я не мемуарист, я не збирав навмисно історію проєкту з його перших днів, тому що особисто я долучився у листопаді 2014 року. Ну, і вже від того часу я щось можу сказати більш-менш, ну, змістовно. А розкажіть, як ви починали збирати інформацію? Звідки черпали всю інформацію? Наскільки я розумію, Максим збирав і сам. А також, ну, навіть зараз ще є деякі такі списки, які містять там по 50, по 100 прізвищ, які публікувалися на сайтах засобів масової інформації. Ну і окреме питання – це сторінка Вікіпедії. Я не знаю, коли вона була створена. Сторінка, яка називається «Втрати української сторони у цих подіях». І хто там є, скажімо так, рушієм, ядром цієї групи, тому що, на жаль, у них з ними, ну, не дуже склалася з обміну інформації, але їхні списки, вони є повними майже, вони є оперативно складаються, і вони є, скажімо так, таким мірилом, завжди порівнюють, скільки у нас і скільки у них. Тобто я так думаю, що в перші джерела це були саме такі списки матерські і цей список Вікіпедії. Ну, я би хотів би подякувати вашому проєкту за співпрацю. Ми зверталися до вас минулого року, коли започатковували рубрику «Дзвін пам'яті». У нас протягом дня кілька разів є проєкт, в якому ми згадуємо людей, які загинули саме в цей день. І коли ми тоді до вас звернулись, вас, ну, надзвичайно оперативно ви надали повністю всю допомогу, все як було потрібно. Тобто у вас, ну, команда, в кожного є свої певні якісь обов'язки. Кожен відповідає за якийсь напрямок.
Ну, я б не сказав, що у нас є відповідальність за те чи за інше. Ну, от, знову ж таки, ми є, як це називається, з чим навіть порівняти важко, якась така несформована структура, але в цьому і наша і сила, а може і в чомусь і слабкість. Тобто у нас немає відповідального за Фейсбук, у нас немає відповідального за фотографії, у нас немає відповідального за спілкування, наприклад, з органами місцевого самоврядування, до яких ми звертаємось, наприклад, коли хочемо уточнити якусь інформацію. Тобто у нас всі роблять все, ну і врешті-решт маємо те, що от маємо. І от якраз я хотів продовжити, що тоді я зв'язувався виключно через сторінку на Фейсбуці людей, переписувався, і так ми знайшли спільну мову і, власне кажучи, вирішили питання. І от зараз виникла така ситуація, що розпочалася на сторінку проєкту «Хакерська атака». Коли це відбулося і як? Ми зараз вже зможемо тільки, ну, скажімо так, постфактум якимось чином, ну, прив'язувати те, що тоді відбувалося, до того, чим це закінчилося. Фактично, перший дзвіночок для нас пролунав 13 червня, тобто теж місяць, ювілей. І якось так воно збіглося в часі, що якраз ми виклали наше теж зроблене в минулому році відео до Дня загиблих в Луганському аеропорту. Тобто це досить таке, воно, ну, я б не сказав вірусним, тобто воно досить популярне, його багато хто поширював, його багато хто дивився, але після викладення цього відео нам стало повідомляти, що взагалі наші дописи не можуть ширити. Тобто було вімкнено якийсь механізм Фейсбуку, який практично до нуля понизив видачу наших сторінок в стрічки користувачів. Тобто були якісь отакі адміністративні обмеження, про які нам, ну, ніяким чином не було поінформовано. Тобто це був перший дзвіночок. Але доступ все одно був до сторінки? Так, безумовно. Ми могли писати, але нас не могли читати. Угу. Тобто це вже, скажімо так, ми самі в собі закуклилися. І це продовжувалося десь протягом тижня. Тобто, ну, коли ми дивилися на графіки відвіданості, на графіки активності користувачів, тобто у нас був цей провал тижневий, потім він поновився до більш-менш, ну, стандартних для нас показників. Значить, да. А, до речі, а скільки у вас підписників? Скільки людей вас дивилося? Ну, остання там цифра у нас 31 тисяча лайків. Ну, це, да, це доволі непогані показники. Як розвивалися події далі? Далі у нас наш волонтер, яку звуть Світлана, яка фактично, я знову ж таки став би на коліна, якби міг би це зробити. Вона фактично одноосібно заповнює всі нашу цю стрічку новинну. Яким чином вона це робить, я не маю ані найменшої уяви, але вона це робить. Вона кожен день викладає по скільки треба дописів стосовно загиблих цього дня ранкових. Вона кожного дня викладає відео, яке стосується днів народження загиблих, які народилися цього дня. І вона ж ввечері робить моніторинг щоденний новин, які стосуються увіковічення пам'яті загиблих, і викладає вже вечірнім блоком. І це все робить одна людина. Може, за нею стоїть ще якась мережева організація, ми про це не знаємо, але фактично це все тягне вона одноосібно. І це вона взяла, скажімо так, на себе от добровільно. Ніхто їй не казав «ти будеш», вона сказала «я». Ось. І, власне кажучи, і її ці дописи, які вона розміщила, і стали об'єктами перших наших попереджень, які ми отримали, тобто які вже нам Фейсбук офіційно сказав, що ваш допис порушує стандарти спільноти, і ви за це отримуєте від нас попередження. І це перше попередження ми отримали 27 червня. Попередження стосувалося дописів про двох загиблих бійців спецпідрозділу «Азов» Максима Олексюка і Дмитра Погонського, я пам'ятаю. І, звісно, що ці наші дописи, вони були супроводжувалися фотографіями бійців. І от якраз одна з фотографій Максима Олексюка і послугував, як ми вже потім зрозуміли, причиною і цього попередження. І ще двох, які ми отримали вже 11 липня, четвер, і останній оцей контрольний цвяшок ми отримали в неділю вранці. Тобто три різних дописи, які містили одне і те ж саме зображення бійця, на якому був шеврон підрозділу, на якому
символіку Азову було заретушовано, не нами, було заретушовано на тому сайті, де ми взяли, це Вінницький якийсь там новинний ресурс. Цього вистачило. Тобто цьому передавали якісь скарги, я так розумію. Це скарги, про які Фейсбук, наскільки я це розумію, це закрита, скажімо так, інституція, вона не повідомляє, що на вас скаржиться, вона просто ставить нас перед фактом попередження, а коли цих попереджень стає певна якась кількість, то і автоматично. Блокують. Ну, це називається у нас, наша сторінка не знищена, вона знаходиться в статусі unpublished. Тобто адміністратори туди можуть заходити, бачити контент, спілкуватися з адміністрацією соцмережі. Тобто, наприклад, у нас зараз ще є можливість подати від сторінки апеляцію на це їхнє рішення. Ну, тобто, люди, які є редакторами чи модераторами самої спільноти у Фейсбуці, вони можуть безпосередньо від сторінки звернутися до авторів сайту. Ну, тобто написати до них скаргу, типу, що... Ну, до адміністрації Фейсбук, так. Оце от опція у нас ще доступна. Ну, і я так розумію, що це єдине, що нам зараз можливо це робити. Але ви вже це зробили? Тобто ви поскаржилися, що... Ні, ми це не зробили, тому що скаржитись можна по-різному. Точніше, можна написати будь-що, але яка мета? Сказати, ми молодці, а ви не молодці, так? Да? Обкласти всіх відомими фразами, це не проблема, і викласти цей скріншот, тобто грюкнути дверима. Ми хочемо довести, що ми маємо право, що ми не порушували стандарти спільноти, або хоча б отримати притомне пояснення. Тобто, одна справа, коли ми про це якимось чином здогадуємося, а інша справа, коли до нас, ну, який би то не було, але ми отримуємо відповідь не від робота, а від, ну, я сподіваюся, що такі людини. Ну, ось задля чого і цю апеляцію ми поки не поспішаємо робити, хоча, знову ж таки, ми не знаємо, який у нас є термін. Може, там є, як знаєте, судові там інстанції, дві доби на апеляцію, після цього ця кнопочка буде деактивована. А особисті сторінки адміністраторів поки що... Ні, вже, як то кажуть, до звідзіння. Спочатку була заблокована сторінка Світлани, яка постила ці... Тобто від людини, яка найбільше там щось робила на цій сторінці, так? Так, тобто якщо порахувати от відсоток постів, які публікувалися на спільноті, то 99 з гаком, ну, може не 99, ну, 98 публікувалися від імені Світлани, дещо публікувалося від мене, і було таке ще там поодинокі від інших редакторів. Тобто у нас хоч і редакторів там кілька було, але вони не дуже активно, ну, з різних міркувань, і ну, так склалося. Тобто людей було багато, але контент наповнювався фактично двома-трьома. Ну, то кого заблокували? Світлану. Тільки її? Спочатку. Тобто в той самий день, так? Ну, це тобто, все сторінка... скрапилося в неділю вранці. Тобто, ну, я відразу сторінка була заблокована і вона, так? Так. Ну, ми трошки, як це кажуть, ну, ви зрозуміли, що ми почали якимось чином реагувати. Перше, що нам, ну, скажімо так, вирішили зробити, це сказати, що, ну, хелп, тобто в нас, мейдей, як кажуть авіатори, да? Так. Тобто ми ще начебто і є, але у нас вже хьюстон проблеми, так. Да. Ось. І це ми зробили на, скажімо так, сторінці проєкту «Стіна народної пам'яті», до якого ми теж маємо певне відношення. І я, наприклад, є і модератором, ну, редактором цієї сторінки. Тобто я і розмістив цей допис, але вже на сторінці «Стіни пам'яті», мовляв, ну там є скріншоти, в принципі, ми викладали, що сторінку зараз заблоковано, ми не маємо до неї доступу, і ми будемо робити що-небудь, аби робити. І вже ввечері ж недільного дня, перед цим ще я встиг зібрати кількох людей, яких, ну, з якими я раніше спілкувався, які, на мою думку, могли чимось нам зарадити.
Тобто ми зробили невеличкий такий спільний чатик в Фейсбуці і шукали якісь способи протидії або реакції. От, ну ж таки, коли подавати апеляцію, чи подавати, чи ні, чи там якимось чином інші якісь чинники було включати. І от поки ми оце там собі там сиділи і якимось чином там щось міркували, що робити, тут раптом вискакують мені ще два алярми. На вже дописи на стіні народної пам'яті, які робив я, які Фейсбук сказав, що вони порушують стандарти. І ці два попередження – це те, що я встиг побачити. Після цього в мене... Да, тут відео. Мене попросили. Теж прибрали, так? Да? Так, да, сказали. До свідоцтва. Угу. Ось, і як я вже потім з'ясував у іншого адміністратора сторінки, таких скарг ми отримали 25. Я не знаю, це наше особисте досягнення чи ні, але 25 попереджень за контент, який публікувався на сторінці книги пам'яті, який ретранслювався на сторінку стіни пам'яті, який якраз і стосувався днів народжень загиблих цього дня, які ми публікували в минулому році. Тобто перше, яке я встиг побачити, це допис до 8 вересня, який стосувався Сергія Бурлаки, позивний француз, бійця Азову. Тобто в цьому відео, звісно, були фотографії бійців, і, звісно, фотографія француза, і, звісно, у нього там за спиною, там на тлі, там символіка Азову. От і все. Тобто це на цьому моє Фейсбук-життя закінчилося. Якась насправді дивна ситуація, нетипова, і я би навіть сказав підозріла. Адже одна справа, коли блокують сторінки, інша справа, коли модераторів, редакторів чи людей, скажімо так, навіть переслідують. Тобто це для мене взагалі не зрозуміло. Тим паче, що ви не займалися якоюсь агітацією, вшановували пам'ять людей. Тут немає нічого такого, заборонено. Це розумієте ви, це розумію я, це розуміють наші слухачі. Але чи розуміють це якісь роботизовані системи Фейсбуку, які налаштовані на те, щоб знаходити за зображенням якісь заборонені, там, наприклад, зображення свастики або ще щось, які просто автоматично спрацьовують у випадку, якщо хто ініціював скарги, які... Це цікаво. Це питання до... Так, а на вашу думку, які повинні бути ваші кроки? Тобто, що ви маєте робити зараз? От це дуже цікаве запитання. Ми не знаємо, які ми маємо зробити кроки у випадку, коли ми зіткнулися з ситуацією, яка у нас ніколи раніше не траплялася. Тобто, це як кинути дитину в воду і подивитися, що з нею буде. Буде борсатися, може трошки нахлюпає, але певно піде на дно. Можливо, треба запитати, можливо, хтось вже був в такій ситуації, можливо, нам дадуть якісь поради, можливо, навіть наші слухачі можуть нам чимось порадити. Будемо чекати їхні коментарі. Зрештою, можливо, ми після ефіру спробуємо, поділимось своїм досвідом. У нас неодноразово були ситуації, коли намагалися теж дістати нашу сторінку. Був навіть період, коли кілька годин ми не могли нічого публікувати. І від нашої сторінки ширилися неправдиві, скажімо так, пости, дописи, інформація взагалі. Є певні механізми, можна якось на це впливати, але в нас трошки по-іншому, в нас не було знищено сторінку. Просто у вас сторінку, спільноту, як? Ти заходиш на сайт, і з сайту є посилання безпосередньо на спільноту. І ти, коли заходиш на її, просто немає. Кажуть, що... Ми не можемо перейти на Фейсбук сторінку. А це реально, це серйозна сторінка, на якій... Я просто, скільки я бачив, там не було якоїсь такої забороненої агітації, просто вшановувалася пам'ять загиблих, або відзначалися їхні дні народження, тобто ми про них згадували. В принципі, нічого ж такого. Знову ж таки, ще раз повторюся, до 27 червня цього року наша сторінка перебувала у якості зелений такий світу, тобто жодних претензій з боку Фейсбуку ми не мали. Зараз ми маємо те, що маємо. Ну,
ми сподіваємося, що вже найближчим часом це питання вирішиться і ви з'явитеся у глобальній мережі в тому порядку, в якому ви були. От, будемо відслідковувати і обов'язково повідомимо наших слухачів, як буде розвиватися ця ситуація і врешті, як вона вирішиться. Вам хочемо подякувати за те, що ви знайшли час, завітали до нас в гості. Можливо, хочете щось додати? Ми не зупиняємось. Більше того, особисто я навіть отримав невеличкий драйв, тобто книги пам'яті в мережі буде більше. У нас вже є ідеї щодо інших соціальних мереж, тому пам'ять живе, книга працює. Слава Україні! Героям слава! Дуже хочеться, щоб ваша книга пам'яті не поповнювалася новими прізвищами. Так, це головне. Нагадаю ще раз, у нас в гостях був Герман Шаповаленко, це волонтер, який, власне кажучи, входить в волонтерський проект «Книга пам'яті». Ще раз вам дякуємо за те, що знайшли час, і бажаю вам оперативного вирішення цього нагального питання. Це з вами в ефірі була Ірина Зінчук та Сергій Жуковський. Дякуємо вам за те, що знайшли час і були разом з нами.